В Ужгороді в останню путь провели українського бійця Костянтина Литвина. Жорстока війна забрала життя захисника 21 червня. Віддав життя за батьківщину воїн в боях під Северодонецьком у селі Мирна Долина, обороняючи Україну від російських загарбників. Тоді агресор жорстоко обстрілював населений пункт. На площі народній в Ужгороді прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни віддати полеглому герою останню шану. Після початку повномасштабної війни полеглий герой не зміг залишатися осторонь і став на захист батьківщини. До цього також служив, працював з документами. Увечері підпрацьовував таксистом, хотів, щоб родина нічого не потребувала. Потім працював в медичному закладі. Коли ворог підступно напав 24 лютого, Костянтин Литвин пішов боронити Україну зі зброєю в руках. Жорстока війна продовжує забирати найкращих синів України. Ворожий снаряд розірвався поруч з бійцем. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Героя згадують як чудову людину та безстрашного воїна. Цього року бійцю виповнило себе 50 років. Щирі співчуття рідним. Вічна слава та пам'ять герою.